information about 43 people which missing, but we understand that part of them in hospital now, and part of them it's dead, unfortunately. Сьогодні приблизно 10:45 ракета влучила площу. Це самий найбільше людей тут на протязі доби знаходяться. Це приміщення, це будинок побуту. Перший поверх крило. Це був діагностичний центр, який надавав медичні послуги людям, такі як діагностика, терапія, хірургія.